На дану хвилину по складності, я б сказав би, з 10 десь 5-6, тобто все йде по плану, нормально, в хорошому темпі. Рухаємося далі до тієї вершини. Моя 4-денна подорож розпочинається в Парижі. Попереду французькі Альпи, ночівля в наметах і головна мета цієї мандрівки – пройти Віа Феррату. Ось саме з цього місця і починається наш похід в гори. Всі дружно зібралися і виходимо. Юра попереду, гід наш. Ми тут ззаді. Юра так прискорився нормально. Погода змінюється, вже починає дощик падати, тому прийдеться одягати, скоріш за все, дощовик. При підйомі вгору прокачка стоп іде дуже сильно. Але добре, що таке взуття підібрав, що зручне. Щеплення дуже добре. Тому похід відбувається нормально. Окей. Так. Так, рюкзачка можна поставити, вага його, звісно, така прилічна. І можна зробити декілька фото, відео, познімати трошки. Блогерство займає багато часу і я йду самий останній із групи. Хочеться з різних ракурсів зняти, передати атмосферу. Тому нічого, я наверстаю. Пізніше трохи. Можливо, хтось скаже, що з палками то як пенсіонери тут. А ні. Ці палці розвантажують масу тіла і набагато легше пересуватись по цьому камінню, тому використовуйте ці палички і буде вам зручніше виконувати хайк. Я цього також не знав, а от сьогодні наш гід Юра все пояснив і розповів, як правильно ними користуватися. Ви знаєте, досить корисна штука.
запихаєш. І поки що кладеш на бік. Біля кемпінгу був рефюж – гірський будиночок, де альпіністи і туристи можуть перепочити. Ми вирішили там повечеряти. Але після кількох годин у горах стало зрозуміло, що одного супу буде замало. Тож повернулись до наметів і приготували ще одну вечерю. Каріматик, матрасик і спальний мішок. Супер! Можна спокійно лягати і відпочивати. Якщо коротко про ночівлю в палаці, то все пройшло дуже добре. Саме головне, що було тепло в спальному мішку. Поснідали і зараз вирушаємо уже в другий день нашого походу. Зараз знаходимося на позначці 1576 метрів, а спускаємось ми із висоти 2200. Друзі, якщо ви плануєте зробити схожий піший похід, я вам би рекомендував би перед туром зробити декілька тренувань, щоб ви, коли був сам похід, насолоджувалися видами і розуміли, яке фізичне навантаження вас чекає. Ви будете вже підготовлені і буде не таке навантаження на м'язову систему, тому що підйом дався набагато легше, ніж спуск. Тому при подорожах враховуйте ці моменти. Вчора ми десь піднялися он на ті гори, на підйомнику, ну а сьогодні пішки спустилися. Все, йдемо вже в цивілізації. Вже місто, перші будиночки.
thing you do, you will try to go over your foot, down squat position, under your bottom like this, and you let the boat pull you over your foot, slowly like this. Okay? When you start sliding over the water like this, back straight, arm straight, push just on your leg, stand up slowly, and you put one foot in front. Ready? Далі ми вирушили до кемпінгу. Попереду був вечір відпочинку, адже наступний день мав стати одним з найважливіших у цій подорожі. Доброго раночку. Вчора після вейкбордингу залишились у цьому котеджному містечку на березі озера. Дуже красиво. Ну а сьогодні по плану Віа Феррата. Тому снідаємо і вирушаємо далі в подорож. Все екіпірування одягнули і зараз вирушаємо на канатну дорогу підійматися до початку маршруту. It's for
На сьогодні задача дуже проста. Просто йти і, звісно, насолоджуватися цією красою. Та природа це щось неймовірне. Створено так, що ніяка людина не придумає. Можливо, у когось виникне запитання, як у мене, чи можна тут розмістити десь палатку, то скажу відразу, що ні, не можна. Є певно відведені місця, тому перед поїздкою, подорожю, туром фіксуйте ці місця, щоб не було ніяких неочікувань. Ну а далі, як люди, будемо рухатись туди. Перше, біоферата ділиться на такі, тобто йде трос по всьому маршруту. Але це не суцільний трос, це він типу кусками з'єднаний. На секції по пару метрів. Коли ви йдете, тут ще нічого, але коли вже такий типу нахил, ці маршрути вже серйозніші. На одній секції має бути одна людина. Тобто немає такого, що на одній дві людини зразу. Тому що, якби, не дай Боже, щось, хтось паде і зразу досипає з собою другого. А так, отут оця буде штука, він тут спиняється. Це перше. Друге, є два карабіни. Це ваші страхувальні, скажімо так, засоби. Ви їх перекладаєте окремо. Тобто, навіть якщо ваш сусід робить типу отак, нельзя. Перше один, потім другий. Ще є таке правило, не всі так роблять, але воно є, я вам скажу, ви вже свої побажання. Тобто, що карабін треба чіпати ось так. Тобто, бо якщо ви отак, воно десь там може ви десь нажати, тут воно може десь відцей і типу надавити і цей. Тому завжди ось цією стороною, по правилу. Але не всі так роблять. Четверте. Переключати карабіни тільки тоді, коли ви добре зафіксовані. Тобто не, що ви десь там болтихаєтесь, добре не стоїте, але собі думаєте, то я би вроді можу. Добре стали, десь там, коли треба, здавились рукою, чи десь там сперлися, і тоді вже перещолкуєте. Це основне. На рахунок каменів ще раз кажу, коли хтось щось кричить, зразу не дивитесь де, що, просто притуляєтесь до стіни і голову ставите в бік, вправо або вліво. Типу ви слухаєте гори. А зараз починаємо одягати страхувальну систему. Власне, із такої драбинки починається біоферата. Трошки ознайомлю вас із маршрутом. По ось цих сходинках треба рухатись аж он туди, на вершинку. А далі цікаві відрізки тільки починаються. На дану хвилину по складності, я б сказав би, з 10 десь 5-6, тобто все йде по плану, нормально, в хорошому темпі. Рухаємося далі, до тієї вершини. А стосовно взуття для біоферати, то скажу, що я підбирав його досить ретельно. Відвідав один з магазинів,
провів там 2-3 години, переміряв багато пар. Ну і саме ось це взуття підібрав для себе. Плюси в ньому те, що вони зручні, теплі, водозахищені, ну і досить хороше щеплення для руху по такому камінню скалистому. Тому рекомендую взуття підібрати якнайкраще. Досить непроста задача вибрати бути. Вже годину вибираю і ніяк не можу вибрати. Але ось ця моделька мені приглянулась, тому сподіваюсь її залишу. Єдине, що з розміром зараз визначусь. Ну а далі саме цікавий маршрут. Ось дивіться, які дроти з'єднані між двома скелями. Епічно, але красиво. Трошки вітряно стало. Вітерець такий нормальний. Ну а йти ось цими дротами туди, де йде наш гід. Ну а десь зараз я посередині. Ось що внизу. Якщо хочете збагатитись емоціями, набратися адреналіну, приїжджайте в гори, спробуйте такий трек Via Ferrata. Перші кроки, звісно, були трошки такі страшнуваті і хвилюючі, але далі все стало на свої місця. Адреналін піднявся і я просто ходу назад не було, тому що ззаді мене скільки людей і взагалі. Тому якщо ви вагаєтеся чи спробувати Via Ferrata, зробіть цей крок і не пожалієте. З такими відчуттями повертатись, наповнений енергії, навкруги з такими краєвидами, ну що може бути краще. Тому моя рекомендація. Macron-Locher et Paris-Gare de Lyon entretiennent tous. Pour des raisons de sécurité, les plus grands bagages doivent être rangés dans les emplacements dédiés à cet effet, à l'entrée et au fond de votre voiture. Pour les petits bagages ou les sacs à dos, vous pouvez les glisser sous vos sièges. На запитання, чому люди ходять в гори, кожен знаходить свою відповідь. Хтось іде за новими відчуттями та екстримом, хтось за тишою, якої так бракує серед щоденної метушні. А хтось приходить сюди, щоб наповнитись силою та енергією величних гір.
Іноді найбільше щастя – це просто сісти, зробити ковток гарячого чаю чи кави і мовчки дивитись на вершини. Саме в такі моменти розумієш, наскільки величезний цей світ, і наскільки важливо іноді зупинитись, щоб відчути себе його маленькою частиною. Можливо, саме тому ми знову і знову повертаємось в гори.